вдається тримати себе у формі. Але літа напосідають. Старенька втрачає і лоск, і шанувальників. Мій вирі-пирі момент – бачити рідних та друзів на свята. Дарую моменти. Міленіум вирі-пирі. Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є спазмалгон. Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю. Ого, погуляв, води. Тут звичайної води замало. Випий Рео. Я рятуюсь, Рео. Ти готовий, любий? Готовий, взяв Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Ти чому не спиш? Стреси, тривоги, за всіх переживаю. Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята. І я погано спала, тому знаю, як тобі допомогти. Спробуй зараз Сонобарбувал Капс. Сонобарбувал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій. Сонобарбувал Капс допоміг виспатися. І Сонобарбувал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала. Сонобарбувал Капс – міцний сон, бадьорий ранок. З'явився? Ти встав? Ми вдячні за вашу довіру та підтримку. Так наш зв'язок стане ще сильнішим. На знак подяки ми скасовуємо наступну плату за тариф. Щоб усі важливі слова були сказані. «Київстар» – вдячні кожному. Нестерпний головний біль та мігреня звичні засоби не допомагають. Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб, може нейтралізувати навіть сильний головний біль та мігрень. Головну місію виконано. Цитрамон Максі. Максі дія проти головного болю. Багети Хрум Тім. Захрумти свою перерву. Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуть. Доводиться самому. Справжній атоксіл по-справжньому допомагає. Привіт! Я Шалений. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від LifeCell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до LifeCell. Підключайтеся зі своїм номером до LifeCell і користуйтесь тарифом зафіксованою ціною до кінця року. Зафіксували? LifeCell. Вільно мобільно. Закреп, біль в животі, спазми та здуття. Страждаєш на закреп? Закреп. Не можу сходити до туалету. Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет. Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс – для легкого ходіння в туалет. Біжи в Комфі на новорічні знижки до мінус 50%. Не можу знайти собі місце. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Спробуйте новинку Corega Max фіксація плюс прилягання. Клінічно доведено, надає стійку фіксацію та у 5 разів щільніше прилягання для запобігання потраплянню часточок їжі під протез. Їжте все, що ви любите, з новинкою Corega Max фіксація плюс прилягання. Знайди мені швидший маршрут до... Вибачте, я не можу знайти... Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу ацетилонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з ацетилонг. Мій вирі-пирі момент – бачити рідних та друзів на свята. Дарую моменти. Міленіум вирі-пирі. Навіщо заощаджувати на продукції, техніці, робочих місцях, якщо можна заощаджувати на ціні? Міжнародна газова компанія. Чай Піквік – колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
Моє дослідження в цій країні щойно почалося. Твоя Афродіта прибула до Афін. Hello, sexy. Посміхається, слухай. Якщо шеф не знає, де знайти Лесю, головне – це усмішка, харизма і довгі ноги, щоб раптом що втекти від його дружини. Тобто ви обираєте верблюдів як жінок? Є багато спільного, звичайно. По-моєму, Леся знайшла чудові плани на вечір. Навколо М. У будні о 22:40 на К1. Орел і Решка. Лісабон. Тільки для цього магазину. Отак. Ану швидко пити памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років. Кого погуляв? Води. Тут звичайної води замало. Випий Рео. Я рятуюсь. Рео. Ти готовий, любий? Готовий. Взяв Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний у зручному форматі саше. Алмагель – номер один від печії. Правило українського файно – файно замість «люблю» робити разом. Щастя, що біля нас, шукає нас самих. Фрекінбок – файні товари для дому. Привіт! Я шалений рік. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від LifeSell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до LifeSell. Підключайтеся зі своїм номером до LifeSell і користуйтесь тарифом зафіксованою ціною до кінця року. Зафіксували? LifeSell. Вільно мобільно. Big Mac? Мені. Дабл Big Mac, класичний Big Mac, Chicken Big Mac. А це точно Big Mac? Справжнісінький. Цей соус. Ось це Big Mac. Доведи. Дивись. Big Mac. Тепер жодних сумнівів. Big Mac на будь-який смак. Тепер ще й Дабл Big Mac та Chicken Big Mac. Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець. Як почати бігати? Прокинься на Новий рік і зрозумій, що знижки до мінус 50% в комфі – це біг. Real біг. І побіг в комфі. Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього. Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині. Вільніма стресу. Є Гліцесед Макс. Гліцесед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцесед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй від артеріум. Зустріти зиму з Пепсі – це бути щирим, бути дружнім, бути разом. Головне – бути собою. Смакуй по-зимовому з Пепсі. Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Лізак, від болю в горлі тільки так. Мій вирі-пирі момент – бачити рідних та друзів на свята. Дарую моменти. Міленіум вирі-пирі. У Хоакіна життя наче гонка. Продовжувати сумлінно працювати, щоб тримати команду Наварро на висоті. Не знаєш, де небезпечний поворот. Хоакіна, у тебе є інше? Вітаю, ти пілот команди Наварро. Усиновити дітей загиблих друзів. Що сталося? Нам не потрібен опікун. Мені і Пілар по 17. Найняти незнайому покоївку. Звідки вона взялася? Продовжимо співбесіду, шефе? Вона сказала шеф. І зрозуміти, що нова сім'я приховує безліч таїнець. Білі, що за хлопець прийшов до тебе? Тихо. Ти дуже сумуєш за мамою, так? Так.
Якби хтось був поруч з тобою. Але зараз поруч нікого немає. Ми – сім'я. У будні. На К1. Тут на речах не знайдеш напису «Зроблено в Китаї». Мій вирі-пері момент – бачити рідних та друзів на свята. Дарую моменти. Міленіум вирі-пері. Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець. Привіт! Я шалений рік. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від LifeSell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до LifeSell. Підключайтеся зі своїм номером до LifeSell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували? LifeSell. Вільно мобільно. Болить пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівинок полегшує біль, свербіжне печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівинок. Радій життю без геморою. Біжи в Комфі на новорічні знижки до мінус 50%. Лед є. Лейс є. Але що як Лейс закінчиться? Хто зганяє по добавку? Алло? Принеси з кухні ще Лейс. Є Лейс, буде кіно. Вітамін Д. Вітамін Д. Де? Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен олідотрим. Олідотрим – підтримка всього організму. Ого, погуляв, води. Тут звичайної води замало. Випий Рео. Я рятуюсь, Рео. Ти готовий, любий? Готовий, взяв Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Ти щодня піклуєшся про свою родину. А хто попіклується про твій кишечник з першого дня прийому антибіотиків? Приймаючи антибіотик, не забудь Linux Forte. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Linux Forte – для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків. Навіщо заощаджувати на продукції, техніці, робочих місцях? Якщо можна заощаджувати на ціні. Міжнародна газова компанія. Мій вирі-пері момент – бачити рідних та друзів на свята. Дарую моменти. Міленіум вирі-пері. Це був мій рік і мій шанс. Вітаємо у Національній академії танцю. Ви маєте працювати на межі своїх можливостей. Найближчим часом ви спробуєте себе у джазі, сучасних танцях, акторстві. Ні. Дитинко, потрібні почуття. І у хіп-хопі. Що значить вдягати пуанти? Хлопці не вдягають пуантів. Якщо травма, вона вибула. У вас є фізичний потенціал, але ви ще не готові. Якщо ти хочеш виділятись, мусиш довести, що ти особлива. Академія танцю. У будні о 13:40 на К1. Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю фармадол. Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю. Багети Хрум Тім. Захрумти свою перерву. Знову антибіотик. Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків. Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник. Лактіалі і мікрофлора в порядку. Від Фармак.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна. Я їжу купив. А я їсти приготувала. Нічого, вдвох справимось. Втрьох. Ти, я і панжест. Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу 8 ферментів у двох капсулах. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Будеш десерт? Панжест – помічник для вашого травлення. Від Фармак. Біжи в Комфі на новорічні знижки до мінус 50%. Головне – це трамондарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – це трамондарниця. Ого, погуляв, води. Тут звичайної води замало. Випий Рео. Я рятуюсь, Рео. Ти готовий, любий? Готовий, взяв Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, коли закладений ніс не неє дихати, а на обличчя тисне гнітючий біль, допомагає Респіромиртол. Унікальна комбінація чотирьох активних компонентів, що допомагає очищенню пазух носа і зменшенню запалення та усуненню інфекції. Насолоджуйся життям із кожним подихом. Респіромиртол. Вільне дихання вільним людям. Рушай за покликом. Слідуй за емоціями. Наближай свою ціль. У кожного своя мета, своя перемога. Спонсор показу 777. 777. Пригоди всім. Мій вирі-пирі момент. Бачити рідних та друзів на свята. Дарую моменти. Міленіум Вері-Пері. Я помираю. Ти мусиш узяти до себе Машу, і ти маєш стати справжнім батьком. Ми візьмемо до себе дівчинку. Тільки є одна умова. Я хочу, щоб Маша стала моєю дочкою. Суд позбавить тебе батьківських прав. Вирішуй. Що я на кой? Я заберу її назад. Мамочку! Не зволікаємо, день операції призначу. Отже, все-таки є надія. Усе буде добре. Побачити океан у суботу на К1. Орел і решка. Шанхай.